Ну, відтак, загроза поновлення ракетних атак зберігається. І сьогодні, на жаль, окупанти знову вгатили ракетами по Дніпропетровщині. Загалом же рашисти із початку повномасштабної фази війни вже випустили по Україні близько 3000 ракет. І насправді це вже справжній терор. Тим паче, що орки прекрасно знають, куди саме вони цілять. Це багатоповерхівки і об'єкти соціальної інфраструктури. Зовсім там не військова якась інфраструктура, це саме цивільна. І оця тактика останніх днів, вона обрана ворогом не просто так. Росія атакує ракетами мирні міста, намагаючись залякати людей і схилити українську владу до переговорів чи якихось територіальних поступок. Причому зробити це якомога швидше. Отаку думку озвучив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Росія змінила тактику. Вона зараз атакує потужнішими крилатими ракетами наші міста. Чому? Бо з військової точки зору вони, як з'ясувалося, воювати не надто якісно вміють. Росіяни перейшли до концепції війни, де хочуть збудувати масштабні панічні настрої в Україні, залякати людей і змусити їх тиснути на уряд, щоб ми пішли на деякі поступки Росії. Тобто, яка зараз тактика? З одного боку, вони абсолютно не враховують, як на це реагує світ. На ці нелюдські атаки крилатими ракетами житлових кварталів. Вони змушують наших людей тиснути на уряд, щоб ті сказали «Підемо на якісь територіальні поступки». З іншого боку, росіяни вкладають гроші у своє проросійське лобі на політичних ринках інших країн для того, щоб вони теж говорили «Давайте якось війну закінчувати». Втім, в Офісі президента одразу ж додають, що така тактика окупанта не спрацює, український народ не залякати, і наразі Україна докладає усіх зусиль, аби отримати від західних партнерів більше систем, ще й протиракетної оборони, аби зламати і цю тактику росіян. І, знаєте, нам це вкрай важливо зробити, щоб пришвидшити нашу перемогу. Чому так кажу? Тому що британська розвідка з'ясувала ще одну дуже важливу деталь. В британській розвідці запевняють, що окупанти використовують старі, що важливо, протикорабельні ракети під час наземних атак. І все це роблять через імовірне скорочення запасів більш точної сучасної зброї. Ще раз, протикорабельні ракети летять у наземні цілі. І от аналіз британської розвідки показує, що ракета, яка влучила, зокрема, у торгівельний центр у Кременчузі 27 червня, це ракета Х-32. Це така дещо модернізована версія ракети радянських часів, яка мала назву Х-22. І такі ще залишаються на озброєнні росіян, але от це була саме Х-32, дещо модернізована ракета. Але навіть попри модернізацію, вона все ще не оптимізована для точного ураження саме наземних цілей, особливо в міських умовах. Вона призначена якраз для ураження цілей на морі. Тобто там, де похибка може все ж таки дозволити потрапити в той чи інший корабель. Тому це саме протикорабельна ракета, яку окупанти використовують для наземних цілей. Ба більше, за даними розвідки, удари 30 червня по Одеській області були зроблені взагалі немодернізованими ракетами, отими самими радянськими Х-22. Тобто, в Кремлі прекрасно розуміють, що їхні ракети точно руйнуватимуть цивільну інфраструктуру, тому що вони не можуть потрапляти чітко в ціль. Вони просто там розсіювання відбувається. І насправді це або та сама ознака слабкості, коли на полі бою ворог несе шалені втрати, то він, звісно, починає намагатися гатити із усього, що залишилося, аби все ж таки залякати українців, щоб ми з вами, пішли до влади і вимагали йти на якісь поступки. Геть окупантів у Запоріжжя область. Ви просили, ми зробили. Заходьте на shop24tv.ua і підтримайте тих, хто боронить інформаційний фронт. Разом ми точно переможемо.